блинчики робилися всі свіжі, ввечері дуже смачні, варені багато, є мед. В одному з корпусів аграрного університету влаштували благодійний ярмарок. Тут студенти продають випічку, варення, інші смаколики. Вироби робилися нашими дівчатами. Все дуже класно, люди підходять доволі охоче. І за рахунок цього можна багато назбирати на допомогу ЗСУ. Ще не рахували, але вже багато. Вже чашки не вистачає. Продають свої товари за донати від 5 гривень. Сьогодні ми вирішили нагодувати більше наших гостей, тому що це саме головне, щоб всі були ситі і не голодні. У нас є узвар, у нас є шарлотка з ванілью і корицею, також є у нас млинці із варенням, з вишневим, є з сливовим варенням, також є смородине варення. Дуже беруть, дуже всім подобається, дуже смачно. Купила на ярмарку млинці з варенням та узвар студентка Богдана Язук. Я куштувала налисники з варенням, дуже смачні. Також я куштувала узвар. Враження в мене дуже позитивні. Взагалі в нас зараз відновлюється активне студентське життя після карантину, а також дистанційне навчання. І мені це дуже подобається. Ми постійно проводимо якісь заходи, фільми, також всякі ярмарки, і також у нас були саме для ЗСУ ми збираємо. Ми вважаємо, що це повинно бути, це є на часі в нас час. Під час ярмарку вдалося зібрати 11 тисяч гривень. Вони для підрозділу ЗСУ, в якому служить колишній ветеринар, говорить Ганна Омельченко. Це Сергій Волошин, ветеринарний лікар, який працює, верніше, вже служить там десь з півроку, рік приблизно. Він звернувся до нас, тому що ми з ним одногрупники, однокурсники ще по нашому навчальному закладу були. І він звернувся до нас з питаннями, чи можемо ми допомогти їм. Саме він зараз працює лікарем медичним, хоч і ветеринарний лікар сам, але медичним, і попросив, що потрібно там, мобілізаційні шини їм потрібні, тонометри, ліки різноманітні. Окрім їжі та напоїв, продавали картини, намиста, прикраси та інші товари ручної роботи. Це викладачі і студенти двох факультетів – факультету ветеринарної медицини і агроекології, які захотіли виставити свої роботи і за ці кошти придбати якісь, можливо, приладдя або обладнання, те, що зможемо виторгувати. Як розповіла Ганна Омельченко, такі ярмарки в університеті проводять не вперше. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.